Без сертифікату ані в поїзд, ані в автобус. Як до ковідних нововведень ставляться пасажири? Якщо не можна, але конче потрібно, жителі волинських сіл просять дозволити працювати невакцинованим учителям. Бойові патрони у кіношній зброї. Алек Болдвін під час зйомок випадково застрелив операторку і поранив режисера. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні другий день невтішні ковід-рекорди. Майже 24 тисячі інфікувань за минулу добу. 614 людей померли. Ушпитали напередодні понад 5 тисяч хворих. Найвища статистика поширення коронавірусу на Львівщині, Дніпропетровщині та Одещині. Щеплення проти ковіду вчора зробили майже 270 тисяч українців. Повністю вакциновані 6 мільйонів 830 тисяч громадян. Нагадаю, нині у червоній зоні карантину перебувають 5 областей – Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська і Херсонська. Відзавтра у цю зону перейде Сумщина, а з 25 жовтня, ймовірно, Черкащина. Столиця, за словами заступника голови КМДА Миколи Поворозника, може потрапити до червоного списку вже за 5 днів, якщо динаміка захворюваності не знизиться. А вже з суботи на дочасні канікули йдуть усі школярі Києва. 2,5 тисячі жителів врятувала вакцинація за останні 2 місяці. Таку статистику назвав міністр охорони здоров'я під час години запитань до уряду у Раді Віктор Ляшков, котрий нагадав, що переважна кількість пацієнтів із тяжким перебігом ковіду – саме ті, хто не зробив щеплення. Об'єми споживання кисню на одного пацієнта в лікарнях зросли у 5-6 разів. А 2 заводи, що виробляють медичний кисень, тимчасово зупинили свою роботу. І навіть в таких умовах МОЗ шукає способи, щоб забезпечити ефективне лікування. Штам Дельта, який сьогодні лютує в Україні, має особливість. Він непрогнозований. Як у поширенні на території країни, так і в перебігу хвороби, яку він провокує. Це відмічають у всьому світі. І це бачать всі, окрім ковідіотів і антивакцинальників. Для забезпечення потреб у кисні ще до початку нової хвилі уряд звільнив бізнес від податків до зборів на кисень, а також дав можливість використовувати в закладах охорони здоров'я технічний кисень. Команда Міністерства охорони здоров'я постійно працювала з підприємствами-виробниками кисню медичного в частині нарощування їх потужності. Створено можливості для постачання кисню з Польщі в розмірі орієнтовно 240 тонн на тиждень. Уряд оновив правила в'їзду до України невакцинованих осіб. Застосунок вдома, який контролює дотримання самоізоляції, тепер потрібно встановлювати лише на 72 години, а не на 2 тижні, як було раніше. За цей час необхідно зробити ПЛР чи тест на антиген. Регулярно проходити контроль за даними геолокації та робити фото не потрібно. У разі відмови від використання застосунку українцям треба буде пройти 14-денну обсервацію, а іноземцям відмовлятимуть у в'їзді. Покажіть ковід-паспорт. Цю фразу тепер чутимуть усі пасажири, які вирушають в інші області. Без сертифікату ані в поїзди, ані в автобуси пускати не мають права. За порядком мають стежити і поліція, і провідники, і навіть водії. Як до таких нововведень ставляться кермувальники та пасажири? Наші кореспонденти провели рейди в регіонах. Давайте на «Вакцинуйся або плати» – ці слова чують пасажири, які не мають ковід-сертифіката, але хочуть виїхати із Запоріжжя. Для таких на вокзалах запрацювали виїзні лабораторії. За 350 гривень можна пройти швидкий тест на коронавірус. Головне завчасно приїхати до вокзалу, тому що в основному люди приїжджають за 10-15 хвилин. Тест займає 15 хвилин, та так, що 5 хвилин треба на оформлення людини. Тому взагалі це 20 хвилин на одну людину. Проте запорізькі вокзали порожні. Так, в автобусі на Миколаїв лише 4 пасажири. Водії розлючені. Якщо, допустим, треба так, щоб люди всі були вакциновані, то треба дати хоча б місяць сроку, щоб люди встигли всі завакцинуватися. Тому що поставили умови за неділю, це нереально. Правоохоронці, які в перший день дії нових правил перевезення пасажирів провели рейди, порушень не виявили. Усі, хто їхав, мали необхідні документи, а дехто просто повертав квитки до каси. Харківський автовокзал. Біля каси оголошення про нові правила проїзду. Пасажири майже всі підготовлені.
Ну, я еще до красной зоны, потому что я полторы недели назад приехала в Харьков. И я знала, что может быть такая ситуация, я взяла на всякий случай сертификат прививочный, чтобы не застрять. Але є й ті, хто не має ні сертифікату, ні тесту. Сертифікати. Ну, що нам робити? А що, тут всі прям... Ну, Дніпр, красна зона. Найправ. Да, це на следующий раз. Следующий раз. Просто... Ну, от ситуація, що робити? Ну, садіться, якщо що, перещеплено, якщо там позвонять, що менти виставлять, заходіть. Водії на свій страх і ризик беруть таких пасажирів, але попереджають, дорогою можуть бути перевірки. При цьому водії нарікають, який саме вигляд мають справжні сертифікати прощеплення, вони не знають. Та ніхто нас не інструктував. Я його в глаза не бачу, сертифікат. Якщо пасажир покаже вам якийсь папірець... Я скажу, да, нормально, проході. Все у тебе, все є. І додають, такі вимоги призведуть лише до того, що пасажирів поменшає. Люди шукатимуть нелегальні рейси. Там ніхто нічого не вимагає. Це от пугають от нас пасажирів до нелегальних перевозчиків. І все. А люди там будуть їздити по-любому. Артем Антоненко, новини, телеканал Інтер. На Донбасі за минулу добу 4 ворожі атаки. Поблизу Луганську противник обстріляв українські позиції зі станкових протитанкових гранатометів, а біля Південного – зі стрілецької зброї. Сьогодні зранку одне порушення режиму тиші. Неподалік Золотого 4 укріплення армійців накривали вогнем з великокаліберних кулеметів. Втрат серед наших оборонців немає. Репортаж із передової Станіслава Кухарчука. Весь Донецький степ буквально оповитий такими окопами. Тут, на передовій, за 7 років війни вони врятували не одне солдатське життя. За 1,5 години до нашого приїзду ці позиції під Зайцевим противник накрив щільним вогнем. І саме завдяки добре облаштованим укріпленням жодна куля не поцілила в наших вояків. Десь 8:30 ранку почалась нам стрільба з пулеметів, з автоматів. Били довольно так прицільно. Ну, ми дали їм відсіч, і вони затихли. Спостереження Андрій веде приховано, адже листя на деревах вже осипалося, і позиції, що наші, що ворожі, мов на долоні. До того ж, на цій ділянці вже кілька тижнів працює група снайперів. Ця оптична труба стала першою ціллю ворожих стрільців. Вояку, який за її допомогою відстежував ситуацію, просто пощастило. Тата, він подивився і буквально, напевно, за хвилину часу пролунало 2 постріли прямо в асті. Дистанція на цих позиціях дозволяє вести прицільний вогонь навіть з автомата. Цим противник і користується, щоправда, недовго. Зброя у наших захисників завжди на поготові. Ледве супротивник починає стрілянину, лад швидко вгомовує ворожий запал. Влад уже 3-й рік захищає Україну на Донбасі. Контракт підписав, тільки-но завершив строкову службу. Мотивації та наснаги у хлопця вистачає. Щоправда, зізнається, позиційна війна виснажує. Війна кожного дня змінюється. Але ми чекаємо того моменту, коли це вже піти у наступ. Тому що вже досить сидіти тут, а й не знати, чого. Я хочу, щоб мої діти все ж таки ходили по вільній Україні. Та наразі наші захисники тримають оборону. Не пропустити ворога вглиб України для хлопців зараз найголовніше завдання. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Донеччина. Без тепла. Люди у селах Прикарпаття, живучи посеред лісів, не можуть запастися дровами. Сотні заявок уже подали до лісгоспів, але там кажуть, деревини немає. А отже, грітися взимку нічим, бо гірські села переважно не газифіковані. Як місцеві розв'язують проблему? Дивіться далі. Із оберемком дров пані Тетяна прямує до хати. Каже, хоче, бодай, трохи протопити в печі, бо вже 2-й тиждень заморозки і спати холодно, а вдома малі діти. У нас газу немає і опалюються будинки дровами в піч, в котел. Тетяні на зиму треба близько 7 кубів. Та цьогоріч закупити не змогли. У лісгоспі просто відмовили. Директор Куцького лісгоспу показує стоси заяв на дрова. Утім, цьогоріч забезпечити всіх просто не можуть. Дозволів на заготівлю досі не отримали. Ми подали нові матеріали на погодження в Міністерство екології ще 17 березня. Сьогодні заручниками став весь район, оті негазифіковані села.
Лісгосп має лише минулорічні запаси. Передусім їх віддадуть школам і дитсадкам. Тож люди вирішили взяти справу у свої руки. Не дадуть дров, підуть рубати самі. А що людям робити, коли почнеться, вибачайте, опалювальний сезон, і вони хочуть законно виписати і не можуть законно отримати? Воно призведе до саморубки. Назріває справжній селянський бунт. Казали, що 50-40-50 чоловік будуть йти в ліс і будуть рубати. Ми мусимо цих людей штрафувати, мусимо їх не допускати до самовільної рубки. З другого боку, розуміємо людей. В обласному управлінні лісового господарства зазначають, нестача дров зараз у всьому регіоні. Ми отримали три відповіді з міністерства. Кожен раз були зауваження, кожен раз ми ті зауваження враховували, виправляли і подавали знову у міністерство. Раніше такого не було. У профільному міністерстві підтверджують, документи від лісгоспів надходили, але запевняють, проблеми залишилися тільки в одному – Куцькому. За розроблені матеріалів лісовпорядкування, ці землі, які відносяться до Національного природного парку Гуцульщина, вказані не були. Певні квартали. В зв'язку з тим, що на території національних природних парків забороняються суцільні рубки, а там дозволяються тільки санітарні вибіркові рубки. Тож, поки чиновники шукають вихід із ситуації, в холодному полоні залишаються сотні родин. Тетяна Радченко, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Рівненське Полісся проти дистанційного навчання. Селяни мітингують під навчальними закладами, які вже понад місяць зачинені для їхніх дітей. Батьки обурені, уроки перевели в онлайн-режим, але більша частина учнів не може до них доєднатися. То інтернету немає, то гаджетів, то світла. Сніжана Сидорук розкаже більше. Йду на вулиці, на ранку, бо в хаті немає інтернету. Так семикласник Богдан із села Кідри навчається вже більше місяця. Сам знайшов, що тут саме найліпше ловить інтернет. Ну і на онлайн він виходить саме там. У хаті по сусідству ловить інтернет дев'ятикласниця Ліля. Зараз у неї онлайн урок із геометрії, та потрапити на нього дівчина не змогла. Буває, виб'є з урока, вчитель пише, опрацьовуйте самостійний матеріал. Я сама багато читаю, багато пишу, щоб щось знати, я поступити хочу. Богдан і Ліля навчаються дистанційно, бо у їхній школі вакциновані менше 80% педагогів. 49 педагогічних працівників вакцинувалися, якщо не помиляюся, 14 чи 15 педагогічних працівників, ну а решта утримуються. Із порожнього кабінету веде свій урок вчителька української Людмила Вікторівна. Із 22 учнів 11 класу доєдналися лише четверо. На попередніх двох уроках в мене було по дві дитинки. Раніше було більше. У ліцеї понад 700 учнів. Більше як половина з них із 5 по 11 класи нині навчаються вдома. Але батьки такою освітою не задоволені. І чи не щодня приходять до школи протестувати. Вимагають, щоб їхні діти знову сіли за парти. В нашому селі офіційно зареєстрований тільки один випадок на ковід. Ми просимо, щоб наша школа була відкрита. За наших вчителів ми згідні, щоб вони навчали наших дітей невакцинованими. Загалом на Рівненщині майже 45 тисяч педагогів. Із них вакцинувалися лише чверть, а тому понад 100 шкіл перейшли на дистанційку. Чиновники проблеми з освітнім процесом визнають, але не більше. На даний час у 28 територіальних громадах є проблеми з вакцинації і якості дистанційного навчання. Держава сьогодні дала всі можливості отримати якісний інтернет, були цільові субвенції на це питання. Якщо десь щось не працює, в мене питання до голів територіальних громад з цього приводу. Тим часом люди в поліських селах здаватися не збираються і готові судитися за право своїх дітей вчитися у стінах школи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Термінової допомоги потребує 10-річний Андрій Благай з Ужгорода. У дитини злоякісна пухлина головного мозку. Турецька клініка береться за лікування Андрія і готова прийняти його в будь-який момент. Та сума, яку запросили лікарі, 84 тисячі доларів, захмарна для родини. Тож батьки звертаються по допомогу.
Ось цей маленький супермен, який має свій блог кумедних відео. Андрійко Блага з Ужгорода. Активний, дружній, творчий. Розповідають про нього рідні. Хлопчик обожнює малювати, плавати, грати у футбол і баскетбол. Та вже більше ніж місяць дитині складно навіть підвестися з ліжка. Надіваю окуляри. Піднімаю голову. І кажу, що все буде добре. У серпні хлопчик поскаржився на головний біль. Згодом на біль у животі. Дитину з гастритом направили в дитячу лікарню. А там медики помітили, що в Андрійка щось із оком. Зробили МРТ, і того дня життя зупинилося, каже мати хлопця. Ми зробили МРТ і виявили пухлину. Направили нас в нейрохірургію обласну і назначили операцію. Уже за кілька днів Андрійка прооперували. Операція проведена була успішно, проведено тотальне видалення, тобто повне видалення пухлини. Гістологія свідчить про те, що ця пухлина є медулобластомою. Ця пухлина є злоякісною і вона потребує після хірургічного лікування. Наразі на хлопчика чекає довготривале лікування. Недугу в дитини виявили запізно. Та допомогти згодилися в турецькій клініці, медики якої беруться за лікування й обіцяють 70% одужання. Але потрібні чималі кошти, яких у родині виховательки дитсадка та будівельника просто немає. Погодилися нас взяти турецька клініка Аджібадем на лікування. На лікування потрібно 84 тисячі доларів. Перший внесок, хоча б, щоб почати лікування, 21 тисяча доларів. Андрійко вже не той маленький хлопчик з відео. Йому 10. І він усе розуміє і вірить, що знову гратиме у футбол із друзями. А із сім'єю невдовзі поїде на море. А з ким би ти ходив на море? З мамою, з сім'єю. Літо полетимо на море. Ти знаєш, ми кожен літо полетимо на море. Полетимо на море. Тетяна Радченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Допомогти Андрієві може кожен. Банківські реквізити мами хлопчика ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності у її у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Через негоду у Польщі загинув українець. Трагедія сталася неподалік міста Свидник. Автомобіль з водієм через пориви вітру вилетів у рів. 43-річний чоловік помер на місці. Найбільше від негоди постраждало Нижньосілезьке воєводство. Потужні урагани повалили дерева, пошкодили будинки та порвали лінії електропередач. Загалом загинули 4 людини. Американський актор Алек Болдвін випадково застрелив операторку та поранив режисера. Нещасний випадок стався на зйомках вестерну «Іржа» у передмісті Санта-Фе штату Нью-Мексико. Актори саме працювали над сценою про перестрілку. Кажуть, в компанії і зброя на зйомках мала бути заряджена холостими набоями. Тому наразі поліція з'ясовує, яким чином на знімальному майданчику опинилися бойові патрони. Як повідомляють американські ЗМІ, загинула операторка родом з України Галина Гатчинс. Режисер Джоел Суоза у тяжкому стані в реанімації. У Латвії через систематичні порушення позбавили ліцензії російськомовний перший Балтійський канал. Раніше мовника штрафували за порушення умов ліцензії, за недотримання зобов'язання транслювати 51% європейських передач. Вагомим аргументом стала програма, в якій містилася інформація про те, що ковід не вельми заразний, а від нього можна вберегтися, вживаючи в їжу оселедець. А це, на думку регулятора, загрожує громадському здоров'ю. Прощальний саміт Ангели Меркель у Брюсселі напередодні зібралися лідери Євросоюзу обговорити нагальні питання. І канцлерка, ймовірно, на події такого високого рівня буде востаннє, якщо в Берліні не затягнуться перемовини коаліції про нового канцлера. Що радить Меркель своїм європейським колегам перед тим, як піти, розкаже Олена Абрамович.
Свій перший саміт Євросоюзу Ангела Меркель відвідала 2005-го. І проблеми, які обговорювали на тодішній зустрічі, дуже схожі до нинішньої. Ішлося про глобальний підхід до міграції, майбутнє Європи, зміни клімату і навіть верховенство права. А ще лідери ніяк не могли погодити бюджет ЄС та внесок Великої Британії після розширення Євросоюзу. Хочемо розпочати переговори вже зараз і думаю, що ми докладемо якнайбільше зусиль, щоб дійти згоди. Досягти одностайної згоди, компромісу, за який проголосує кожна країна-член, завдання непросте. І виконати його часто вдавалося саме завдяки майстерності Ангели Меркель. Необхідно розмовляти, постійно повторювала вона. Те ж саме сказала і цього разу щодо Польщі. Верховенство права – ключовий аспект Євросоюзу. У той же час нам необхідно знаходити способи досягати спільних рішень. Бо просто навантажувати Європейський суд новими справами – це не вихід. Останній тиждень у Брюсселі був неспокійний, бо Конституційний суд Польщі скасував рішення європейських судів. Це викликало шквал критики, проте слідом за Меркель знизили градус напруги і багато країн-членів. Стали наголошувати на необхідності діалогу, а не конфронтації, озброївся також позицію і польський прем'єр. Ми не поступимося під тиском шантажу, ми готові до діалогу і не згодні з тим, що ЄС бере на себе дедалі більше повноважень. Ми, звичайно, поговоримо про те, як спокійно вирішити цю суперечку. Лідери вирішили не витрачати надто багато часу на скандал довкола Польщі, бо назріла низка інших, не менш нагальних питань, як от ціни на газ та електроенергію. Єврокомісія бачить вирішення проблеми в нарощуванні відновлюваних джерел. Ще одна проблема – нелегальна міграція білоруським маршрутом. Як допомогти Польщі, Литві та Латвії з напливом біженців – питання, яке винесла на порядок денний Ангела Меркель. Проте з боку південних країн – Іспанії, Італії, Греції – ентузіазму допомогти не було. Адже вони роками мали такі ж проблеми, і саме східні держави не хотіли брати участь у розподілі мігрантів. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Не сподобався звіт. Деякі країни прагнуть змінити доповідь ООН про вплив промисловості на довкілля. Про це пише Guardian з посиланням на витік закритої кореспонденції. Найбільші виробники вугілля та нафти, такі як Саудівська Аравія, країни ОПЕК, Австралія, намагаються прибрати з цього світу рекомендацію відмовитися від викопних ресурсів енергії. А Бразилія та Аргентина, найбільші виробники яловичини та кормів для худоби, можуть усунути деякі дані про кліматичні переваги рослинних дієт. Втрата за підпалення лісу. Так, у Сирії покарали 24 паліїв. Як пише BBC з посиланням на сирійський Мін'юз, злочин прирівняли до теракту, що призвів до смерті людей та збитків. Лісові пожежі спалахнули торік, якими мотивами керувалися палії та в який спосіб їх стратили, у заяві Мін'юсту не йдеться. Ще 11 фігурантів цієї справи засудили до довічного ув'язнення. В Індії брати-перукарі творять на головах своїх клієнтів дива. У своєму місті вони вже підкорили всіх любителів незвичних зачісок. Про роботи індійських барберів дивіться в сюжеті. Це перукарня індійського міста Манді Дабвалі. І його підкорили два брати-барбери. Вони роблять клієнтам такі зачіски, які ті називають справжнім витвором мистецтва. Від зірок Голлівуду та мультиплікаційних героїв до стародавніх храмів Індії. Усе це 29-річний Радж Віндер і його старший брат, 31-річний Гур Віндер, можуть відобразити в зачісті клієнта. Хлопці так майстерно володіють ножицями і бритвою, що здатні створити на головах своїх клієнтів справжні шедеври. Подивіться, в мене на потилиці Тадж-Махал. Вийшло дуже гарно. І тепер я точно виділятимуся серед натовпу. Самі барбери зазначають, складність полягає в тому, щоб вірно розрахувати, де та яку кількість волосся потрібно збрити чи відрізати. Для цього брати-перукарі спеціальним олівцем роблять позначки. Також вони розповідають, займаються справою свого життя, наполегливо працюють і вже невдовзі сподіваються стати зірками у своїй індустрії. Ми розробили дизайн багатьох зірок. Це і спортсмени, і бізнесмени, і актори. Також у нашому каталозі можна обрати якусь стародавню пам'ятку.
Над однією зачіскою брати можуть працювати більше ніж 4 години. Вони кажуть, стрижуть ретельно, щоб максимально відтворити ескіз. Однак і коштують такі зачіски за індійськими мірками чимало – близько $30. На моїй голові Майкл Джексон. Я його великий шанувальник і хочу сказати, що це того вартувало. Це надзвичайно гарно. А я дуже-дуже щасливий. Прихильники незвичних зачісок братів Раджвіндера та Гурвіндера в Манді Дабвалі знають добре. Однак самі перукарі кажуть, уже найближчим часом збираються переїхати в Нью-Делі, адже прагнуть підкорити мегаполіс. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.